Вас на моєму каналі. Хто ще не зі мною, хочу ознайомити вас. Ви знаходитеся на каналі Соняшники через тире іде соняшники англійської, соняшники Sunflowers. І ми тут говоримо про життя. Про що мій канал? Мій канал про життя, мій канал про моїх рідних, котиків, собачок, ті, які живуть з нами, наша бабуся. Про природу, про те, як ми проводимо час, як росте городина, про те, як ми їздимо подорожувати, про те, що ми полюбляємо готувати, про те, як ми водимо автомобіль і іноді згадуємо, не іноді, а завжди, коли ми за кермом, завжди згадуємо правила дорожнього руху. Викину вам, вчора їздила, зробила відео, викину вам про це. Про те, що ми полюбляємо спорт, катаємося на водних лижах, катаємося в ковзанах. Одним словом, про життя, любов і любов до всього живого, і про повагу один до одного. Тому я і запрошую до мене, на мій канал людей з великої літери, якою хочеться, щоб став кожний і сама, і тому я запрошую на мій канал добрих людей. Друзі, у мене пряма трансляція, тому хто зі мною, я дякую вам, що ви зі мною, приєднуйтеся до мене, чат працює, і я дуже вдячна тим, хто мене підтримує в чаті. Артем, ви вчора мені написали, що я не заходила. Насправді, в мене, як я вам казала, в мене є бабусин день, в мене є бабуся-дідусевий день. Ну, тобто, і ще є працююча людина, і тому не завжди я, друзі, буваю в інтернеті, буваю в чаті. Іноді я вимикаю на телефоні інтернет і користуюся лише телефоном, якщо мені треба по роботі десь поїздити цей. Тому, вибачте, але я завжди побачу ваші коментарі, тому я й прошу, пишіть мені під відео, під трансляцією, під шортами, пишіть мені коментарі, і я завжди зайду і відповім. Я завжди підтримаю того блогера, який працює. Ніночка, як ви й казали, і я погоджуюся з усіма, що блогерство, друзі, це труд, це тяжкий труд. І тому, звичайно, підтримуємо один одного, тому що хто підтримає нас, як не ми самі. Я завжди зайду до вас, я завжди напишу коментар. Я напишу вам, друзі, чудовий коментар, чого хочу, щоб писали і ви мені. І тому я запрошую до себе на канал хороших людей. Намагаюся вам розповідати те, що цікаво мені, що я можу красиво розповісти і подати. А ви своєї черги задавайте мені питання, і я зразу ж, якщо у нас, наприклад, пряма трансляція, я зразу вам покажу те, що ви хотіли би побачити, чи чим ви цікавитеся. Сьогодні я запланувала, друзі, слідуюче. У нас вчора пройшов такий дощ, ну чудовий дощ. Це те, що ми були в лісі, 14 числа ми були в лісі, поїхали, як завжди, знаєте, оця ностальгія грибника. Ми поїхали, ми знаємо, що зараз повинні бути сморчки. І ми поїхали подивитися, а раптом. Зараз, друзі, зараз. І ми поїхали подивитися, а раптом я дивлюся, чи ви мені ніхто нічого не написав, бо я бачу, що зі мною є. Дякую вам, що ви зі мною, мої хороші. Зразу ж задавайте питання, це в мене пряма трансляція, а те, що ви пишете, я буду бачити в іншому телефоні. Так, чат у мене працює, тому я вас запрошую. Я вам зараз напишу доброго ранку. Написала.
Я написала вам доброго ранку, щоб ви бачили, що чат у мене працює. Я запрошую вас до обговорення. Задавайте питання, напишіть, яка погода у вас. Пишіть, звідки ви мене дивитеся. Зараз розпочнемо зразу про те, чого ми чекали дуже довго. Ми чекали дощу, друзі. Звичайно, миру ми чекаємо вже більше як 2 роки, і добра від людей, щоб нас залишили в спокої і дали хоча б висипатися, хоча б. Ну, давайте про інше. Так, ми, друзі, чекали. От як не починаєш тему, так і переходиш на це. Ну, кажуть, в кого що болить, той про те й говорить. Ми чекали дощу. І 14 числа ми були в лісі. Я вам показувала, подивитесь, зайдіть сьогодні, подивіться, в 12 годин я виставила, буде прем'єра фільму, я показала ліс. Насправді ми поїхали туди пізно, ми поїхали в 4 години вечора або о 16 годині, поїхали для того, щоб набрати такої якоїсь торфяної земельки, трошечки в наші вазони понасипати і просто походити, подихати, послухати ліс. Насправді, друзі, ми почули, я там записала вам, як співають соловейка, навіть мене ліс надихнув заспівати, тому що останнім часом, ну, чоловік не дуже полюбляє співати, самій якось не хочеться вдягнути цей. І тут я заспівала. Ой, у вишневому садочку. Хто знає, підспівуйте. Давайте ми почнемо ранок із цієї чудової пісеньки. Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. Віть, тьох, ай-яй-я, ох, там соловейко щебетав. І насправді, так, я почула, що він співає, він таки співає віть, а вона йому відповідає тьох. Друзі, чудово, ліс чудовий, але ми побачили, ліс просить, земля просить уже дощу. І Артем пише, вів перед цим, мені здається, за 2 чи за 3 дні вів трансляцію і каже, у нас дощ. Я кажу, от бачиш, дощ, значить, колись прийде і до нас. Чекаємо доща у нас. І ми його чекали, але разом з тим і дивимося на природу. Я вам розповідала, коли місяць отак, коли на ньому можна повісити відро, значить дощу не буде. Коли відро падає, значить буде дощ. Якщо трава з росою зранку, значить не буде дощу. Якщо трава зранку суха, значить буде дощ. Вчора дивлюся, суха трава. Ой, мені хтось написав, дякую, що ви зі мною. Доброго ранку. Судьба женщини пише. Доброго ранку, гарного вам дня, чудового настрою. Щось ви там мені пишете іще гаслами. Я не говорю гаслами, друзі. Я не говорю гаслами, так, я з вами згодна. Гарного вам дня, чудового настрою. Бажаю всім миру, добра, благополуччя, добрих людей. Якщо ви на роботі, вам гарного робочого дня. Дякую, що ви мене підтримуєте в чаті. Всього найкращого. І сьогодні я хочу вам розповісти, що вчора в нас пройшов дощ. От дивлюся зранку, трава суха, а чоловік збирається, я вам розповідала, що ми робимо паркувальний майданчик для нашого автомобіля. У нас автомобіль, який працює в міні-офісом. І ми його завели в двір, але ніяк не зробимо паркувальний майданчик. Нарешті прийшла весна, і нарешті ми вирішили. Зробити паркувальний майданчик. І він збирається бетонувати і каже, а казали ж без опадів. Я кажу, я не знаю.
кажуть, нехай вони собі кажуть, а я дивлюся суха трава. Зранку суха трава, значить що? Значить буде дощ. Та ні, що ти там, ти подивися, сайти говорять, що, що не буде дощу. Ну добре, не буде, то не буде. Подивимося, хто правий. І парило, от так парило ввечері. Така гроза, така насправді, друзі, одна сказала негода. Це був просто дощ. Так, це був великий дощ. Хотілося б, щоб він був легенький, щоб він нічого не вибивав, але позбивав квіти на деревах, так, тому що дощ був дуже сильний. І в басейні в нас додавалося десь сантиметрів 5 води. Я вам розповідала, що басейн у нас уже більше ніж 2 роки. Це оцей не надувний, а є оцей, який розтягується. Ми його більше ніж 2 роки не забираємо, не знімаємо і залишили на вулиці. Зимою він у нас замерзає, і ми тоді стаємо на нього на ковзани. І зразу, поки говорю про басейн, зразу хочу сказати, що хтось із вас просив, щоб я розповіла про басейн. У мене буде окрема тема, і насправді я розкажу вам лише про басейн. Лише про те, як він у нас уже більше як 2 роки стоїть, і не розлізся, друзі. Ми коли його залишали взимку тоді, це було 22-го року, в лютому місяці, в лютому місяці прийшла до нас оця біда, яка в лютому місяці нас розбудила, так? І всі поїхали, почалася істерика. Не буде води, не буде того, не буде сього, летять ракети, вбиває людей, вбиває невинних людей. Думаємо, що робити, як залишитися. Ну, повно було оцих питань. І разом з тим ще є, можливо, і переб'ють газопроводи, переб'ють водопроводи, від води ми залежимо, ми не можемо зробити скважину, тому що ми на скалі сидимо. Що робити? Є басейн. І в 22-му році оцей басейн на 3 куба, який, як же це назвати, розтяжний, він просто розтягується на цьому. Ми його залишили. А він у нас вже був такий, що дивися, зараз, друзі, ще і буду залишати оце, як завжди, із найкращими моментами. Потім буду робити такі якісь відео, фільми про басейн. А він у нас залишився, думаємо, все рівно його треба міняти, тому що кожну весну ми його ставимо назад і починаємо підклеювати. Добре, що є всякі інші, є дуже чудові клея, які можна прямо, коли тече басейн, і прямо в воді можна його підклеїти. Є такі. Кажу, працює хімічне виробництво, працює чудово. В одному випадку це добре, в іншому випадку, отак як бачимо, що в їжі ми перейшли всі на хімію, і навіть іноді нам розповідають, а ми віримо, я кажу, це люди, а ми віримо, що гербициди – це добре, вітаміни взяти в аптеці – це краще, ніж з'їсти морковку з яблуком. Я думаю, що все буде добре, друзі. Все буде добре. Про басейн. Залишився він у нас, і він уже, друзі, 2 роки. Він у нас то замерзає, то одмерзає, то замерзає, то одмерзає. Зимою він замерз. Ми беремо ковзани, хоч постояти, для того, щоб працював чоловічок, як я кажу, або вестибулярний апарат. Чоловічок. Називаю чоловічок. Моя бабуля колись називала чоловічок. Коли ви стаєте на ковзани, ви робите так, що ваш вестибулярний апарат краще працює, що у вас буде менше мігренів, менше головних болей і тому подібне. Всі, хто не знають, я в цьому можу сказати, я в цьому, друзі, експерт. Чому експерт? Тому що в мене мігрені
розпочалися з 30-річного віку. І з того часу я їх вивчаю, кажуть, завів хворобу, полюби її. Полюби, а значить, вивчи і подивися, як робити так, щоб вона тебе не діставала, щоб з нею, так сказати, дружити. Так, ми відійшли від басейну. І от, друзі, 2 роки басейн у мене стоїть, у нас. І більше як 2 роки ми його не підклеюємо. Це чудово. Що я сьогодні запланувала? Зараз ми підемо, зразу подивимося на розсаду. Я вам показувала, як розсаду ми посадили. І хочу сказати, що розсада зараз чудова. Дощик вчора пройшов прекрасний. І сьогодні, нарешті, все буяє. Головне, що дощ нічого не оббив. Він хоч і був сильний, він хоч вчора й налякав наших собак, Буська таке зробила тут з мого кабінету, що пообдирала і будемо все це ремонтувати, тому що вона боїться цих гучних звуків, а вчора така була гроза, така була блискавка. Дашка прибігла до нас на 2-й етаж. Величезна собака, яка ніколи не бігала по сходах, вона вчора прибігла, назад прийшлося її зносити, а вона вагою десь під 20 кілограм. Треба буде якось її зважити. Друзі, дякую вам, що ви мене підтримуєте в чаті. Дякую я до... Друзі, якщо ви хочете, щоб якщо ви працюєте блогером і хочете, щоб я вас підтримала, напишіть мені там хоча б якийсь смайлик під відео. Я зайду обов'язково, тому що чат чомусь я не завжди бачу, треба буде ще розібратися. Я не завжди бачу чат і не завжди бачу, хто мене там підтримує. Але дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, друзі. Дякую вам за чудові і хороші коментарі. Так, і так, ми розпочнемо з вами підемо подивимося на помідори. Далі ми підемо з вами, посадимо кручені паничі обов'язково. І потім пройдемось, я вам покажу цю красу. Так що залишайтеся зі мною. Далі буде. Ідемо далі, друзі. Так, і сьогодні, я забула вам сказати, у нас сьогодні 16 квітня, 24-й рік. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною, бачу, зі мною ще залишилися люди. Зразу я вам хочу показати мою подружку, яка каже: привіт-привіт! Ой, яка вона трусіха, ця дівчинка. Дай лапу. Лапу дай. Дай. Молодчинка. Все, ідемо далі. Ідемо, друзі. Зараз я вам покажу, візьмемо кручені паничі, покажу вам, яка розсада, і підемо, посадимо кручені паничі, подивимося на наше. І ще одна мене зустрічає. Привіт! Привіт! На щічки родимка. Ой, Артем, доброго ранку. Доброго ранку. Я розповідала, чому я не можу так часто заходити на ваші канали, тому що я ще працююча людина, не пенсіонер, і в мене бувають іще, плюс до всього бувають бабусині дні, і бувають іноді особливо, я все пишу, що ось треба не забути оплатити податки, зараз якраз закінчився квартал, не забути те. І тому і ще не так, мабуть, часто я захожу. Але я завжди вас підтримую, дякую, що зі мною. І ми йдемо далі, друзі. Зараз ми подивимося на нашу красу, а тобто ми подивимося зараз на приємного.
Подивимося, зараз покажу вам цю красу. Мої картини. У вас дощ буде. Ага, буде дощ. А у нас прийшов. А у нас чудовий прийшов дощ. Це зробила таку лежанку для моїх друзів. Дай лапу. Без них же ніяк. У нас вчора пройшов дощ. Я говорила, як ми його чекали. Тому що сьогодні, якщо буде можливість, зайдіть, подивіться, я на 12 годин викинула. В 12 годин буде фільм, ми їздили в ліс, в Обухівку. Ну, прям земля у нас була не земля, а порох. Якщо, наприклад, на Київщині, дякую, Артем, дякую, я теж до вас зайду, дякую велике вам за лайк, зайду обов'язково. Лєка тепер зі мною, Лєка, дякую вам, друзі, дякую, що ви мене підтримуєте, обов'язково зайду до кожного із вас і також підтримаю ваш канал, вам удачі, щастя, благополуччя. І нехай дощик іде. Я кажу, що ми були в лісі і побачили, земля була, друзі, як порох. Якщо, наприклад, на Київщині, там більш такий чорнозем, він такий, як глинистий, там, коли пройде дощ, то неможливо зайти в город, то у нас пройшов дощ, і вже буквально через годину пройшов великий дощ, і через годину вже можна заходити. Ви бачили, я не раз вам показувала, у нас більш такі піщані ґрунти. У нас вже йде ближче туди до Херсонщини, і такі ґрунти йдуть вже більше з піском. Тому тут дощі весною, дощ навесні – це супер. Так. Я з вами згодна, дощ – це чудово весною. Друзі, я зайшла вам показати, вам показувала, переключаюсь. Це те, що я вам кажу, бігаємо від мігрені, ходимо від мігрені обов'язково. І там моя зарядка, де я вам показувала, що треба. І так, пам'ятаєте, я вам показувала, як ми садимо наші помідори. Найкраще, те, що ми побачили, найкраще висаджувати помідори – це на туалетний папір. Беремо стрічки шириною 15-20 мм і розкладаємо на них насінинки, збризкуємо, присипаємо земелькою. Це все я показала. Хто не зі мною тоді ще не був, знайдіть, там воно називається «Сіємо помідори». Найкраще ми побачили, сходять такі насіння такі, вони до 100% їхня схожість. А от коли ми просто в землю, то ми побачили, що є ось такі, бачите, і то добре, що все-таки вилазить, не дивлячись на те, що вони посаджені були всі одного часу. Тут такий чудовий, скрізь однакова земля, скрізь однакові умови, бачите, стоять в одному. Одна насінинка десь була слабша, інші насінинки взагалі були чудові, бачите, як буяють. І от таким чином є такі. А ця не зійшла зовсім. Тут посаджено просто в землю. Ці ми посадили нещодавно, 3 тижні десь тому. Посадили, ми побачили, що у тих 90 кущів, що я підрахувала, що їх буде маловато. І тому, навіть якщо прийдеться їх через 2 тижні, будемо вже садити в землю. Ми бачимо, що весна в цьому році тепла, але земля ще холодна. Зараз ще садити рано, тому що, щоб не було таке, як пам'ятаєте, років 30 тому було, коли в лютому місяці люди вже посадили картоплю. Ні, квітень, він є квітень, тому висаджувати на город будемо
або 1 травня, ну так, на початку травня місяця. Навіть якщо ми їх і висадимо, ну, вони вже підростуть, вони вже будуть мати 4 листочка, і буде нормально. Тут уже ось бачимо чудові помідори, і якщо ми їх посадимо, коли будемо висаджувати, саме краще садити отак висаджувати, тоді оце все, майбутні корінчики. Чим більше корінчиків в помідорах, тим він сильніший, і він не буде боятися вовчків. Завжди починають, ти їх тільки посадив, а вони молоденькі, і лізуть вовчки і зразу під'їдають, якщо вони десь є. А вони ходять під землею висотою на 5 сантиметрів. І він побачив, він повзе, побачив на висоті 5 сантиметрів корінчик, раз його і з'їв. А помідор відпустив ось стільки корінців, і він не боїться. З'їв та й з'їв. Раніше ми не знали, як їх виводити. Ну, вивели з города, але ж від інших сусідів все рівно вони прибіжать. Отакі, друзі, в мене вже помідори. Зараз ми пройдемо і подивимося ще на ті, які ми садили тоді з насіння на туалетний папір. А ви залишайтеся зі мною. Ми зараз йдемо і подивимося на інші наші. Зараз я знайду, де вони, на якому вікні прийшли. Зразу покажу вам. Малюю. Оця картина по номерам. І ще вона. Ще тут є робота, бачите? Але вже проявилося ось тут. Поки ми проходимо, одразу я вам мій робочий стіл. І ми дійшли з вами до цих помідорів, які зійшли 100%. Кожна насінинка проросла. Бачите, їх не треба пікірувати, вони чудові. Вони отакі гарні. Перець. І оцей перець. Уже теж чудовий. Тобто на початку травня будемо висаджувати вже відкритий ґрунт. Так, ідемо тепер. Ідемо посадимо кручені паничі. Зараз висадимо кручені паничі, те, що треба, поки мокра земля, поки треба це зробити. А це мене мої друзі зустрічають. Так, давайте ми зразу розберемося. Кручені паничі колись і називалися кручені паничі. Зараз же вони, ми ж зробили Артем написав, не буде, а був. Був дощ. Це так, Артем. Так, не буде, а був. Угу. Про кручені паничі. Кручені паничі назвали і помея червона. У нас їх було дуже багато. Вони мені подобаються тим, що на високі, от, наприклад,
залишаємо пеньок, і от на високі такі, вони закручуються, вони ростуть в висоту до 3 метрів, але мені здається, іноді і до 8 метрів. І от ми купили, нарешті ми знайшли. Чому ми своїх не могли зібрати? Спочатку я їх збирала, а потім останнім часом вирішила не збирати, тому що розсіваються вони дуже легко. Не встигли зацвісти, вони зацвіли, потім вони викидають, кидають прямо на землю, дуже добре зимують, потім навесні проростають і зразу закручується все, що є. Є якась рослинка, вони на неї закручуються і тягнуться вгору. Ми колись 35 років назад приїхали сюди після квартири і, знаєте, таке відчуття після квартири. Ой, клас! І повітря зовсім інше. І, ну, насправді, ти відчуваєш все по-іншому. І у нас така була старенька хатинка, а була такий, як, не знаю, як парасолька зроблена така була. І ми от на цю парасольку посадили біля неї кручені паничі. Ну, осінню ми їх єлі обірвали, тому що вони запутуються один за одним. Тут треба дивитися зразу підрізати. Вони закручуються один за одним, і вони тягнуться. Ну, як хміль, насправді, так. Як тільки ти запустиш оцю такі рослинку, так, вона, мені хтось до мене там приєднався, хтось мені, як ото кажуть, тапайте, щоб більше бачили. Так, друзі, так, я запитую одну дівчинку в Тіктоці. Вона пише: тапайте. Я кажу, що таке тапайте? А вона каже: ну це по екрану тапайте, це щоб більше бачили. Так що, друзі, я теж кажу вам, тапайте. Заходимо, візьмемо. Нам треба, це тут Дашка живе, тут у нас живе Дашка, зараз ми знайдемо якусь, завжди я тут складала, але я бачу, що так, є іще мій помічник. Привіт! Ну, такі діла. Так, друзі, спочатку ми садимо наші, а потім підемо по городу. Така краса після траву, прохожу траву, покажу вам. Зразу попіднімалася. Скільки ти її не поливай, якщо нема дощу, то нема. Землі треба дощ. Поливай, не поливай, воно так йому так не підніме, як піднімає дощ. Ось така є у мене чудова. І ми зараз підемо і посадимо наші кручені паничі. Назвали зараз і помея. Так, це моя дівушка. Ні, ми тут не будемо, ми тут садити не будемо. Чому? Тому що закрутиться і буде мені тут скрізь. Ти його не вгледиш. Не знаю, Дашка, це не Дашка. Дашка в нас з'їдає цибулинкові, а саме крокуси. А Буся отаке робить. Тільки бачить, що десь, бачите, вона в нас як лисиця. Так, дівчата, ідемо садити. Дівчата, це я кажу до моїх друзів. Пішли садити. Дуже багато в мене їх є різних.
Отака у нас паркувальний майданчик. Ще не закінчений. Ще залишилося трохи. Вчора думали, що розмиє. Дай я трохи закрию. Зараз покажу. Вчора думали, що дощ розмиє. Але понакривали. І лише що сталося? Ну, лише ось ці пузирі. Повітря те яке. А їм подобається ходити по свіжому бетону. Ідемо садити наші кручені паничі. Пішли. А насправді називається, друзі, іпомея. Зараз ми подивимося, чи це воно, чи ні. По самій насінинці я знаю. У мене є цей пеньочок. Я казала, що я саме біля нього хочу посадити. Давайте почнемо з червоної. Так, це вони. Це вони. Насіння в них ось таке. Тому що я думала, що, можливо, нам дали не те. Оце раз посадите і потім, як я не раз сміюся, потім не виведете. Тому садіть там і не треба їх глибоко садити. Їм достатньо. Так, червону я посадила, синю. Блакитна. Вона така. А потім вони всі разом будуть у мене. Так, тут у мене червона, тут давай. Котуська у мене є котуська. Давайте посадимо поближче до пенька, щоб потім я їх не шукала. Глибоко я їх не сажу, тому що, як я вам розповіла, вони навіть падають, кидають просто насінинку. І вона зимує цілу зиму і потім спокійно приймається. І тепер отаку називається оранжева, помаранчева, оранжева, як її можна назвати, яким чином. Отак. Таку садимо. Я їх зразу зараз всі менші. І посадимо таку. Потім будемо дивитися на них. Чим чудово, що земля мокра. Тому отут нічого немає. Під самим. Вони навіть не бояться трави. Вони самі заглушують. Заглушують всю траву, всі бур'яни. Якщо тільки залишите цього панича, він вам все заплете і вважайте, що бур'янів не буде, зато будуть паничі. Тому їм не страшна травичка, не страшна, вони вилізуть
Все, посадили і будемо тепер спостерігати. Ми посадили червоний, блакитний, білий і який там помаранчевий. Все, будемо спостерігати тепер за ними. Вилізуть вони. О, ще одна залишилася. Ось червоненька. Червона ось така. Так як я сказала, що це такі рослинки, які заб'ють любий бур'ян. Все, йдемо далі, друзі. Посадили. Те, що ми хотіли з вами зробити, зробили. Тепер йдемо далі. І що я хочу показати вам? Як чудово, як радіють всі рослинки, як вони піднялися миттєво. Зараз покладу на місце своє знаряддя. Як чудово і радіють рослинки, коли пройшов дощ. Травичку я вам показала, насправді супер. Ідемо далі. Зараз повикидаю зразу сміття. У нас є спеціально. Я думаю, що кожен робить собі смітничок, щоб ніде не накидати, щоб було чисто. Так, друзі, починаємо із газона. Газон чудовий. Скільки б ми його не поливали, але пройшов дощик, і подивіться, і ця травичка, що я думала пропала, пішла. Все пішло. Подивіться на цю чудову полуничку. Зараз ми з вами пройдемо, і я вам покажу, як вона цвіте. Подивіться на цей чудовий агрус, коли я його посадила просто з гілочки. Для тих, хто не пам'ятає, я кажу, що отут просто я кинула сюди гілочку, присипала, і це було теж весною, присипала просто землею, завдяки того, що була мокра земля, завдяки того, що це була весна, воно відпустило, ось один, а тут уже два пагона. Давайте подивимося, як поживають наші кабачки. Нормально. Подивіться, з усіх сторін вони повитикались тут. Далі, я зараз покажу вам. Так, дивлюся туди. Є кабачки, треба за ними спостерігати. Зав'язались. Черешні зав'язалися. І все-таки, я думаю, ми спасли черешню від хрущів. Води налилося повна бочка. Так, це іде, це в мене, друзі, робота я хочу красиво тут щось придумати, якусь красу, якщо хтось, це, звичайно, обереться вже, так, а тут якийсь красивий, обрати цю іржу і зробити якусь красу. Отак. Придумано. Але із-за того, що дивимось, із-за того, що на зиму невчасно вилили воду, скільки там тої було води, а прийдеться вже
поміняти. Води було небагато, але краник розперло. Ну, тут скрізь нормально. Ось тут теж розперло, бачите? Але ще працювати буде. На це літо нам хватить. І на весну. Дивимося на малину. Скоро зацвіте. Смородина чудова. Уже зав'язалась, уже відцвіла, зав'язалась і починає цвісти. І починає вже наливатись. Цибуля миттєво піднялася. Це червона смородина. Так, це суничка. Так, цвіте. Теж побачила, вже є. Це сунича. Мені дуже подобається з неї саме варення. Воно таке має трішечки якусь гірчинку. Ну, воно не таке, як з полунички. І подивимося на інжир. Інжир той, який в інжирній ямі. Це у нас блекджек. Такий плод після зими. Такі вже зав'язалися зараз. На кожній, прямо біля кожної гілочки. Бачите? Брунька іде на кожній. Як вони достигають, хочу зразу вам розповісти. От дивіться, оцей великий, він самий перший достигне. Кажуть, перший, другий врожай. Немає першого, другого. Оце як почав достигати, один. Потім дивимося по гілочки. Ці меншенькі, а ось іде слідуючий. Слідуючий буде оцей. Ну, тобто такого, от як сезонного, перший, другий немає, а просто пішов перший, пішов слідуючий, він зараз росте, потім піде слідуючий. І як дивимося по гілиці, ті, які зараз більшенькі, от ті в першу чергу і достигнуть. Подивимося на цей інжир. Це у нас бруствік. От котики полюбляють тертися біля інжира, десь якийсь запах, і лежати під ними. Нравиться їм, подобається. Так, друзі, подивимося на наш брунсвік. Він також в інжирній ямі. Бачимо, це маленькі бреби, це ось такі, і дивимося, і є й великі. Ті, які ось. Бачимо? Ну, такого великого, як на тому кущі, немає. Ідемо далі. Я вам, кому немає часу сидіти і дивитись так довго, я вам залишаю з найкращими моментами, щось десь і подивитися, щось десь, можливо, і пропустите. А хто хоче, той сидіть зі мною, дивіться і задавайте питання. Так, друзі, це адріатичний біл. Зараз скажу. Той, який... Ага, так. Ми думали, що він насправді примерз. Бачите? Ми думали, що він сильно примерз і піде лише з корінчика. Але ось я бачу, що все-таки є бребка. Ось дивіться, є. Бачимо, вони маленькі, тобто вони не так швидко підуть, як ті, але вони будуть.
Сподіваємось, що побачимо плоди оцих перших вишень, черешень, слив, які ми посадили малесенькі. Подивимось, будемо спостерігати. Це мигдаль. Теж уже відцвів. Давайте, ага, ми проходимо полуничку. На що зараз треба звернути увагу? Кожний ранок треба дивитися на квіточки, на те, чи зав'язалися, і кожний ранок дивимося, чи не під'їв де хрущ. Як тільки під'їв, особливо зараз, поки земля мокра, це нормально. Як тільки побачили, що листочки опустилися, зів'яли, зразу ж його треба садити. Якщо під'їв, що робимо? Беремо зразу лопату, викопуємо цей кущ, в корінцях буде сидіти цей хробак, ми його достаємо і знешкоджуємо, так? А кущик садимо назад, він прийметься. Відійди. Гранат. Гранат пішов, бачите, який у нього листочок з таким, самий плод червоний, має дуже багато гемоглобіну. Гранат підвищує гемоглобін, особливо корисний для тих, у кого низький гемоглобін. І в нього листочок також таким червонувастим відтінком. Квіточки не бачу, і початку квіточки ще поки що немає. Будемо спостерігати. Так, ідемо далі. Давайте подивимося на адріатичний білий. Ще поки що мовчить. Ні, ось є. Так що не тільки буде від корінчика, так, його трохи прихватило взимку, але ми бачимо, що все-таки мороз був сильний. Я вам показувала по самому крану, як розірвало кран, не дивлячись на те, що діжка була перевернута. Це в мене помічник, який ось наш адріатичний білий, значить, оця гілочка не примерзла, оця також ось пускає, не такі бреби, як там великі, бачимо, малесенькі, але будуть. А це давайте подивимось, ось. Пішло знизу. Так. Так, полуничка, поки що хрущів немає, але хрущі вже літають. Хочу вам розказати, як робити так, щоб їх було менше. Найкраще, я зараз розповідаю не про хробаків, тобто дітей, личинок хрущів, а саме про тих хрущів, які зараз розмножуються, вони літають, вони розмножуються, і потім під черешнями відкладають, так мені хтось щось написав. Доброго ранку, бачу, що хто зі мною є, друзі, у мене прямий ефір, і у мене чекаємо гостя, чекаємо друга. Тому заходьте, пишіть, хто хоче, приєднуйтеся, і будемо говорити про таке, а саме у нас прийшов дощ, і тому природа радується, чуєте, як пташки співають, природа радіє, і я показую вам, як зразу миттєво на очах піднімаються ці рослинки. Сьогодні дощу не буде, тому що подивіться, яка роса. Подивіться. Бачите, як? Зараз уже 10 година, а роса ще до цього часу є. Звичайно, земля мокра, роса буде. Але якби на дощ, то і земля мокра, а роси б не було.
Можете поспостерігати, а я вам кажу, що так воно і буде. Ідемо, друзі, далі. Про хрущі я вам сказала. Найкраще, знаєте, е, як саме краще ловити хрущів або ловити, бо це ми в дитинстві їх ловили, кладеш в коробочку з-під сірників, і він там царапається, царапається, а нам там смішно, ми бігнемо. О, хруща зловили, хруща зловили. Е, Якщо є у вас біля будинку оці ліхтарі вуличні, хрущі летять туди і розбиваються. Ну, а є деякі собаки, які їх їдять. У нас, у нас любить їх їсти Буся. Колись був, е, колись був Бетховен, любив їсти їх. І їх тоді, звичайно, буде менше. Вони будуть летіти на ці ліхтарі, розбиватися і менше будуть виводити личинок. Така чудова петрушка. Якщо багато, оце стільки петрушки, обов'язково зараз, вона зараз не така тверда, і обов'язково треба робити з неї салати. Дуже корисна вона для чоловіків, але вона корисна для всіх. Дивимося, подивіться, які буряки. Буряки чудові, червоні. Яблунька буде, небагато, вона відпочиває в цьому році, але трішечки є. Не так, як минулого року, але трохи є. Чат працює, тому пишіть, що. Угу. Давайте далі. Миттєво якось пролетіли всі ці гіацинти, що я не встигла вам і показати, але вони були красиві. Я вам кажу, що були дуже красиві. Ще мені подобаються оці, я їх в дитинстві називала когутки. Тому що мені подобається, вони такі як різнобарвні, в них такі довгі пелюсточки. І до цього часу не подивилася, як вони бачите, як вони називаються. Але ж ви бачите, що кручені паничі назвали по-іншому. Тому як захотів виробник чи той продажник, як захотів, так і назвав. Тому я насправді називала їх когутки. Так я вам і показую їх як когутки, знаю. Ідемте, друзі, далі. Так, дощ прийшов дуже сильний, але не позабивав. Редіска уже ось така, морква ось така чудова. Я вам показувала час, коли треба було її сіяти. Зараз уже пізнувато, але вона, звичайно, вилізе вилізе, лише буде трошки довше. Чим раніше посадити, як то кажуть, коли ми садимо в мокру землю, тоді вона буде чудова. Часник гарний, і не треба видумувати кінчики часника і так далі. Ні, навіть іноді для того, щоб менше повзало всяких вовчків біля помідорів, іноді садять рядками часник, тому що вовчки, там, де росте часник, вони там поблизості не повзають, і часник вони не їдять. Ось така красива городина. Що ще хотіла показати? Звичайно, ще покажу вам красу. Конвалія або російською ландиш. Так пахне. Ну, уявіть собі. Я зараз вам показую. Уявіть собі, як красиво. Друзі, це грицики. Грицики дуже гарна трава, кровозупинна. При кровотечах, при любих жіночих кровотечах, саме для жінок. Тому я вам і казала, що називаю її жіноча трава. Ось вона яка.
Бачите? Отак і росте. Ось. І подивимося ближче. Жіноча трава. Кровозупинна, дуже гарна, якщо після родів. Якщо є якісь кровотечі у жінок, найкраща ця травичка. І подивимося на конвалію. Чудово пахне. Сижу і насолоджуюся. Пахне, пахне, пахне. А тут рядом у нас поряд що? Будиночок нашого П'ятна. П'ятно десь гуляє. Ми коли з вами садили кручені паничі, то П'ятно там був. До нас іде і Дашка, але вона знає, що сюди не можна. Вона бачить, що я тут сижу. Зараз. Я буду мовчати, подивимось. Зараз. А чого ти сюди зайшла? Ти чого сюди зайшла? Це що? Друзі, я не знаю, що це з нею. Мабуть, старіє. Це що таке? Мабуть, старіє. Стала балована. Тобі не можна на город. Чудо. Ти чудо, добре, пішли. Це вона мені підбиває. Каже, гладь мене, гладь. Все, ідемте далі. Давайте ще раз наостанок подивимося на цю красу. І пішли далі салати. Наші салати залишились і все. Пішли, Дашка. Ще це гірчиця. Бачите, викидаю вже квіточку. І ще поки що можна брати листки в салат. Але листки також мають такий гіркуватий присмак. Є таке. А ну, получиш зараз. Пішла по нашим. І, звичайно, дощик пройшов, і пішли салати. Один салат, другий, шпинат. Цей салат, це кинув на сінинку, і ось він уже який. Уже його можна брати в салат. Бачимо. Хочу сказати, що те, що ми беремо в магазині, я вам потім покажу, я взяла якось салат, захотілося зелені. І потім я вам пізніше покажу. Це шпинат росте, теж шпинат пішов, теж, буде скоро. Одним словом, скоро буде. Так. Ідемте далі. І кріпчик пішов. Бачите? Ну, що вам так? А ну сюди. Пішли. Така, друзі, краса після це стільки назбивало квітів. Це таке в басейні. Я вам розповідала про басейн на початку. Це наш такий кораблик. І стільки квіточок. Подивимось, сьогодні була така тепла вода. Так, насправді тепла. Сьогодні 16 градусів. Там у нас плавають кораблі. І тут корабль. Оцей басейн у нас стоїть уже більше як 2 роки. На одному і тому самому місці.
То замерзає, то відмерзає, то замерзає, то працює як ковзанка. Ми вдягаємо ковзани. Я бабуля спортивна, також ковзани можу вдягнути, то ми в хокей тут граємо. Це про цей басейн я розповідала вам. Подивимось на грушу. Зав'язалась. Є, зав'язалась. Будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що буде. Так, і що хотіла вам показати, чорниця. Та чорниця, яку ми, коли їхали уже минулого року, ми їхали з чернігівських, житомирських лісів, там дуже чудові ліси, там дуже чудові. І ми викопали, а в них корінчики стеляться по землі. І вони дуже легко. Ми взяли декілька кущиків, і ось бачите, і цей пускається, тут уже є листочки. Подивимося, як перенесуть вони нашу. У нас клімат для них, хочу сказати, для них у нас суровий клімат. Чому? Тому що дуже спекотне літо, тому будемо спостерігати. Це чорниця. І хочу вам розповісти про салати, які ми беремо в магазинах. Оце салат я взяла прямо з корінчиком. Перед цим я теж брала, я думаю, посажу. Думаю, він не прийнявся, тому що це в хаті. Ні, тепер я зрозуміла, чому. Так як коли ми беремо з вами троянди, і приніс, відкрив, поставив, і вони зразу голови опустили, і все, на другий день їх уже немає. Те саме і тут, друзі. Оцей корінчик, він ріс просто в стаканчику і стояв просто в такій губці, посаджений ніби в губці. І я зрозуміла, як може корінчик рости в губці. Значить, він ріс лише в хімії. Із-за того, коли я його посадила в землю, він не знає, що це таке, і він почав пропадати. Друзі, все пройшла. Все пройшла. І дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за коментарі, за лайки. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Всього вам найкращого, гарного дня, чудового настрою. Пока-пока.